Моя мама для мене сама ласкава. Для мене любима, чудова, красива. І я її дуже сильно люблю. Для мене мама – це добро, любов. Вона красива завжди. Таких щирих та теплих дитячих зізнань у любові у День матері в Дрогобичі лунало чимало. На площі Замкова гора для найрідніших організували свято, на якому свої таланти матусям демонстрували діти. Співали, танцювали, ставили акробатичні номери, дякували за дар життя та творили власноруч оригінальні подарунки та листівки на майстер-класах. Я малюю портрет своєї мами. Я її дуже люблю. Я їй подарую цей малюнок. Намалював ось такі квіти на підвіконні. Це для моєї мами. Дрогобицька дитяча художня школа вже вчергове організовує майстер-клас, на якому ми будемо робити такі чудові листівки з дітками, і якими вони можуть привітати своїх матусь і залишиться це на згадку про сьогоднішній чудовий день. Окрім мольбертів, свій талант та любов до мами можна було проявити на майстер-класі і соломоплетіння та виготовлені ляльки-мотанки. Сьогодні в нас можна буде зробити таке сердечко для мами, сердечко сіна і трави всякої ароматної. Можна зробити сердечко таке з дерева і цвяхів. І ниток, а також ще один стіл є, це є лялька-мотанка-травничка і сердечко з валяної шерсті. Отак. Також усі бажаючі мали змогу під час дійства придбати патріотичну сувенірну продукцію і книги, вилучені кошти з яких скерують на ЗСУ. Сьогодні в рамках проведення свята День матері пропонуємо вам долучитися до і придбати у нас продукцію місцевих авторів, а також прийняти участь у майстер-класі з розмалювання каміння. І всі вилучені кошти ми будемо передавати хлопцям ЗСУ. Найприємніший дарунок очікував на матусь зі сцени. Десятки співочих номерів, хореографічних постановок та віршів вдячності для найрідніших. Усе це демонстрували творчі колективи міста та окремі виконавці. Ой, кукурузі, червона калина, похилилася, чогось наша стала Україна, зажурилася. Управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради вийшов з ініціативою провести більш глобальний захід даного характеру. Для того, щоб вшанувати всіх наших матерів, щоб зробити їм ту приємність у цей складний час. Бо дійсно вони стоять тим надійним тилом для кожного з нас, для наших тих хлопців, які сьогодні на передовій відстоюють нашу територіальну цілісність. Родзинкою заходу був і відкритий мікрофон на сцені, до якого могли вільно підійти діти та привітати улюблених матузі святом і отримати за це дарунок. Я мамі побажаю, що вона дуже гарна, вона мені дуже сильно подобається. Я їй дякую, що вона мене народила. Я їй бажаю, щоб вона завжди була мила, щаслива і щоб вона гарний настрій завжди мала. Загалом усе дійство переслідувало благочинну мету. Від усіх атракцій збирали кошти на підтримку воїнів. Тому що концертна програма складається виключно з дитячих номерів, власне, акцентована на те, щоб діти мали можливість зробити для своєї мами важкий час для нашої країни невеличке свято, щоб потішили їх лагідними, добрими словами, вітаннями, щоб подарували якусь, принаймні, посмішку, якийсь концертний номер, який впродовж певного часу вони готували. Отож, для того ми сьогодні тут і зібралися. Розчулені дитячою творчістю та безмежним проявом уваги матусі, у свою чергу дякували за свято, яке для них організували, та яке безумовно дарує крила у цей нелегкий час та додає сил. Так, дуже гарно, дуже приємно. Я прийшла на свято до своєї похресниці, тому мені дуже приємно, що в місті Дрогобич організували таке гарне свято. Добре, дуже добре. У мене донечка там стоїть, хоче мене привітати. Треба побільше таких свят для наших діток. Мої враження неймовірні. Нам цього бракує. Все гарно. Дякую організаторам за такі чудові заходи в нашому місті. І от зараз вільний мікрофон для діток. Дуже гарно. Все супер.